Не забудь також сказати про тих, хто тобі ні в чому не дорогий. Хто тебе не любив або не беріг, хто на берег не допоміг зійти. І також попроси за тих, які називаються пристрасно – вороги. І, звичайно, за тих, котрі злі, слабкі, не такі, як хочеться, не як ти. Теж обов'язково за тих скажи, хто в полі, в морі, в саду, в кіно. Хто упав, підстрибнув, присів, лежить, хто в садок дитячий уперше йде. Хто горить в пеклі, хто бік пиріг, хто купив костюм, хто розбив вікно. Хто сказав, що зробить, але не зміг, хто не знав куди, не бачив де. Краще називай на імена, щоб іменам не згубити рік. Ту, що дотепер все одна і одна, і того, хто нам ремонтує дах. Хто щодня паркується як не слід, а хто вкладається спати на правий бік. Хто збиває взимку зі сходів лід, хто зневажив страх, хто поліг у боях. Над тобою вогник горить нічний, тихо у кімнаті і на дворі. Ти тепер прозорий, легкий, нічий, менший від комах. Тонший від роси. Вирушай потік, проростай горіх, долітай до того, хто на горі. Не забудь, не схиб, розкажи про всіх і за всіх однакове попроси.